На сьогодні ми не можемо достеменно сказати, чим власне є мистецтво. Але, очевидно, ми можемо стверджувати те, що те мистецтво, яке з'являється на зорі, на світанку історії людства, людиноподібної істоти, наскальні малюнки, сопілки, будь-що пов'язане з релігійними уявленнями. Спочатку це були релігійні уявлення, які стосувалися дощу, опадів, богів, передачі досвіду першими людьми. Згодом це переросло в релігійні уявлення і стосувалося світових релігій. Таким чином, ми можемо сказати, що релігійне мистецтво – це парасольковий термін, який об'єднує те мистецтво, що народжується у наслідок появи, у наслідок міркувань про те, що відбувається довкола, а також є натхненне текстами, текстами релігійними. Це може стосуватися як християнської релігії, так і інших, в першу чергу, світових релігій. І тут слід сказати, що коли виникає релігійне мистецтво, то точиться боротьба про те, чи має воно взагалі право на існування, оскільки існують релігії, які не передбачають медіум, не передбачають медіатора. Власне, в християнстві, наприклад, мистецтво і є таким медіумом, є таким посередником, через який люди зверталися і міркували про Бога. Слід сказати, що на світанку, наприклад, мистецтва християнського, ми говоримо про катакомбне мистецтво, згодом ми говоримо в середні віки про складання чітких іконографічних типів, під якими ми говоримо про правильне, достеменно правильне і утверджене зображення певних релігійних сюжетів, певних релігійних дійових персонажів, але разом із цим, саме в період середніх віків, постає питання про те, чи можемо ми, наприклад, зображати Бога, чи можемо ми зображати Ісуса Христа. Тому що в багатьох східних релігіях, згадаємо, наприклад, іслам, всі ці ідеї, які є в текстах, проговорюються і візуалізовуються через символи такі, як, наприклад, флоральний, рослинний орнамент. Християнство було тривалий час багато в чому подібним до цих практик. Проте саме в середні віки утверджуються ті правила і ті схеми, за якими зображають релігійних персонажів і релігійних діячів. Більше за це, складається теорія мистецтва, згідно з якою образ християнський мав спонукати вірянина до роздумів про те, що написано в писанні, мав спонукати вірянин до того, аби цей вірянин краще запам'ятовував всі ці сюжети і апелював до писання. І це запам'ятовування, власне, було мнемотехнікою, спеціальними правилами, спеціальними установками, які допомагали краще пам'ятати і краще знати ці сюжети і ці історії, які були важливі для християнської цивілізації. Крім цього, ми можемо навіть говорити про певну перформативність релігійного мистецтва, тому що те, що ми сьогодні звикли бачити як просто статичне зображення, в середні віки, в ранній новий час, в історії Західної Європи виконувало дещо іншу функцію. Однотипні персонажі, які ми бачимо на фресках, на мозаїках, на монументальному мистецтві, мали змушувати, мали кликати глядача уявити, представити цю сценку так, ніби вона розігрується з його людьми, тими людьми, які він знає, і серед цих людей були самі віряни. Тобто ця уява змушувала емоційно проживати певні сюжети, певні історії із писання. Проте секулярна доба, постсекулярна доба, навіть у якій ми живемо, зрештою не відмовляється від релігійного мистецтва, тому що ті практики, ті сюжети, ті мотиви, які були закладені в середні віки, в стародавньому світі, працюють як установки, аби говорити нам і спілкуватися з нами про сучасні проблеми, які стосуються кожного з нас.